Велика Британія – це країна, в якій статеве виховання відбувається у форматі лекцій, де здебільшого висвітлюються теми сексуальних стосунків і вагітності. І про безпечний секс та засоби контрацепції вчитель розповідає на власний розсуд, орієнтуючись на сприятливість аудиторії. Натомість Індія – країна, яка до 1947 року була британською колонією, де статеве виховання блокується правими партіями, які вважають її фактичним закликом до розпуст та аморальної поведінки серед підлітків. Журналісти CBN розібралися у темі статевого виховання, щоб дізнатись, чи готова Україна, зокрема Кіровоградщина, до впровадження цього курсу, чи потрібен він і що він може змінити. В Австралії є то. Мільйон гоміків цих. Як можна жити з ними? Це проти цього всього. В Міністерстві освіти і науки зазначили, в Україні статеве виховання інтегровано в систему загальної середньої освіти і здійснюється через зміст обов'язкових для вивчення предметів і систему виховної роботи. Для реалізації програм статевого виховання розробляються навчально-методичні матеріали, здійснюється підготовка педагогів в системі післядипломної педагогічної освіти. Ми запитали у директорки однієї із шкіл Кропивницького, яким чином це наразі впроваджується. Ці знання, вони розгалужені в різних предметах. Знання статевого виховання, вони вирішуються поки що за рахунок ось деяких годин на певних предметах. Запровадити такий курс комплексний, і це було би дуже непогано. Я за те взагалі, щоб ця тема йшла з початкових класів. Початкова школа, вони хочуть розуміти. А розуміти що? Розуміти свій організм. Ми маємо формувати культуру стосунків. Згідно з проведеними дослідженнями, понад 80% батьків та педагогів згодні з твердженням, що у школах має бути впроваджене статеве виховання. Менше 10% опитаних з обох категорій більшою мірою не підтримують впровадження курсу. Ми запитали у жителів Кропивницького, чи необхідно говорити про це з молоддю. Чому би ні? Зараз така молодь, якій потрібно пояснювати, розказувати, що це є, що це має бути. Тому я позитивно відносюсь до цієї ідеї. Зараз донька у мене закінчила 9 клас. Якби хотілося, щоб більше цього було. Тому я тільки за. Статева освіта в будь-якому випадку повинна викладатися в середній та старшій школі. Батьки повинні працювати зі своїми дітьми також над цим приводом. Нормально. Школа одна, а вдома теж треба, щоб там проводились і вдома, не тільки в школі. Позитивно, звісно. Діти будуть більше знати про секс. Також позитивно, це потрібно. Тому що у нас як такої сексуальної освіти не було. І якщо брати дівчат, то у нас завжди є складнощі в прийнятті свого тіла. І це провокує комплекси і багато емоційних, психоемоційних проблем. Тому так, це дуже важливо. США – це типу початкова школа. Адекватно, треба розвиватися в будь-якій сфері і в подальшому розвивати своїх майбутніх воїнів, і хлопців, і людей. Є різні люди, які реагують на це. Я не можу сказати думку других людей, я скажу свою думку позитивну. Подальшому буде все гаразд. Слава Україні, героям слава. Більшість жителів міста згодні з тим, що це принесе лише позитивні наслідки. З цим твердженням згодна також і лікарка-гінеколог. Як показує прийом дітей-підлітків, десь починаючи з 13-15 років, вони вже живуть статевим життям. Тобто статеве життя наступає у дітей зараз дуже в ранньому періоді. Я думаю, що це буде дуже добре, якщо введеться статеве виховання у підлітків, тому що підлітки повинні знати і свій організм, і як справитися з ним, і які гормональні зміни в них проходять, і які наслідки має статеве життя, тому що вони починають дуже рано жити зараз цим статевим життям. Тому це буде на користь і на зменшення поганих показників, абортів, небажаних вагітностей у підлітків. Богдан Шевченко, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, CBN.